Щонайменше 18 мирних жителів загинули в сирійському місті Ракка унаслідок авіаудару ВВС міжнародної коаліції на чолі зі Сполученими Штатами. За даними Сирійського центру моніторингу справ людини, повітряним ударом було зруйновано колодязь на півночі міста, де сховалася група цивільних. Серед загиблих четверо дітей. І нагадаю, сили сирійської опозиції за підтримки США ведуть бої за Ракку із червня. На даний момент від бойовиків і діл звільнено 90% території міста.